Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмали. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі, в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо або присвятимо тому, якою ситуація є на українських фронтах. І почнемо ми із того, що російський диктатор Владимир Путін підписав закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних на території Російської Федерації, які готові воювати. Раніше в медіа так званих російських повідомляли, що, ймовірно, може йтися про понад 20 тисяч осіб, чиї справи зараз рухаються в суді. Повідомляється, що Путін пішов загалом на цей крок, як пишуть різні медіа, різні так звані ЗМІ Російської Федерації, тому що все менше людей готові долучатися до наступальних російських операцій на фронті. Вже достатньо велика кількість людей знає про реальний стан справ на фронтах, відповідно, неохоче виявляють бажання до такої служби. Загалом, якщо такі люди, чиї справи зараз рухаються в суді, і вони висловлюють готовність долучитися до так званої СВО, який називають росіяни, то ці особи будуть звільнені від відповідальності, якщо підпишуть контракт із Міністерством оборони Російської Федерації або потраплять під мобілізацію. Наразі на Росії контракт з російською армією для участі у війні проти України могли підписати тільки ті, хто перебуває під слідством або вже засуджений. Тепер же ця процедура скорочується ще сильніше. І неясно, зрештою, до якої кількості це все може призвести. Тому що, за різними оцінками, до 20 тисяч осіб таких зараз є, але, очевидно, не всі із них погодяться на таку службу і на таке звільнення із в'язниці. Ну і тим часом українські підрозділи вивели з Вугледара Донецької області, щоб зберегти особовий склад, військову техніку і зайняти положення для подальших боїв. Повідомляється, що армія Російської Федерації зазнала численних втрат через тривалі бої, але не полишала спроб захопити місто. Окупанти спрямували до Вугледара резерви, щоб виснажити оборону підрозділів Збройних сил України фланговими ударами, в результаті чого виникла загроза оточення міста. Про це повідомляють у нашому генштабі. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледара з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій з відбиття російської агресії. За оцінкою аналітиків ІСВ, окупація Вугледара навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, оскільки це місто, як пишуть аналітики ІСВ, не є особливо важливим логістичним вузлом. Як кажуть аналітики ІСВ, російські війська захопили Вугледар після того, як з'являлися ще неофіційні повідомлення про відхід українських сил оборони з цього населеного пункту. Хоча неясно, як пишуть аналітики ІСВ, чи зможуть російські військові швидко і маневрено пересуватися за Вугледаром у найближчому майбутньому. Загалом пишуть про те, що аналітики ІСВ про саму от окупацію, вони звітували про те, що просувалися росіяни до центру, вивішували там свої триколори, які ви, до речі, зараз бачите на відео, що й просигналізувало про повідомлення про захоплення цього міста. Загалом кажуть аналітики ІСВ, що в огляді їхніх геолокаційних кадрів, які вони роздивлялися і аналізували, коли стежили за просуванням російської армії, так от пишуть про те, що захоплення російськими військами Вугледара відбулося після низки затратних і невдалих російських штурмів поблизу цього населеного пункту, і ці російські штурми, атаки, наступальні операції, вони тривали 2.5 роки. Нагадують аналітики ІСВ, що Росія здійснила щонайменше дві великі наступальні спроби захопити Вугледар. Це було в жовтні і в листопаді 22-го року, і в січні-лютому 23-го року. Обидві із цих спроб призвели до великих втрат особового складу і військової техніки. Попередні поразки Росії навколо Вугледара, зокрема, призвели до виснаження 155-ї морської піхотної бригади, це Тихоокеанський флот. Деякі російські джерела висловлювали загалом сумніви, що російські війська зможуть швидко просуватися вперед, досягати оперативно значущих проривів одразу після захоплення Вугледара, тому що все ж таки вони потребують, ті підрозділи, які брали участь в окупації цього міста, потребують і потребуватимуть відновлення.
Деякі російські блогери зазначили, що вони не очікують, що лінія фронту зруйнується після захоплення Вугледара. Вони роблять такі висновки, посилаючись на українські оборонні позиції на північний схід від Вугледара і, відповідно, необхідність для російських військ повністю зачистити Вугледар, щоб зробити його придатною позицією, з якою можна буде починати нові штурми. За попередніми аналітиками ІСВ, оцінками, точніше, аналітиків ІСВ, захоплення Росією Вугледара навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, здебільшого тому, що Вугледар не є особливо важливим логістичним вузлом, а також тому, що російські війська контролювали більшість основних доріг, які ведуть до Вугледара ще до 1 жовтня. А це, відповідно, означає, що російські війська вже мали можливість певною мірою перекрити українську логістику саме на цій ділянці фронту. В будь-якому випадку, те, про що пишуть аналітики ІСВ, що це не призведе до значущих проривів там і так далі, захоплення будь-якого українського міста означає, що рано чи пізно його треба відбити. Захоплення будь-якого українського міста означає, що росіяни перетворюють його в плацдарм, закріплюються там, відповідно, їх треба буде звідти вибивати. Це раз. А два, вони готують собі місце, з якого можна буде проводити подальші наступальні операції. Тобто росіяни рухають фронт. Це важливо і в будь-якому випадку негативно, але ми мусимо пам'ятати, що наші сили оборони воюють проти більшого ворога, який має більше ресурсів, який має більше грошей, який має ядерну зброю, який не рахується з людськими життями і готовий класти стільки, скільки завгодно для досягнення своєї мети. Навіть якщо йтиметься про захоплення невеликих населених пунктів. По Вугледару за понад 2 роки спроб Російської Федерації захопити цей населений пункт, захопити це місто, їм зрештою це вдалося. Вони намагалися один раз у 2022 році, не вдалося. Спробували ще раз у 2023 році, не вдалося. І зрештою досягли цієї мети у 2024 році. Чи призведе це до того, що російські бригади, які брали участь у цих штурмах, брали участь у захопленні Вугледара? Чи призведеться до того, що вони будуть побиті, виснажені і потребуватимуть відновлення? Можливо. Але чи є в росіяни відновлювати ці ресурси? Це вже питання, скажімо так, з підводними каменями. Тому що все більше і все частіше з'являються новини та інформація про те, що Російська Федерація не має достатньої кількості людей для забезпечення власного війська, навіть попри те, що з'являються повідомлення в ЗМІ про те, що Путін підписав указ про збільшення своєї армії і так далі, це ще не значить, що вони всі підуть на фронт. Зрештою, повідомлення про його указ, коли підсудним дозволять уникнути відповідальності, якщо вони підуть на фронт, це тому підтвердження ідеальне. Але більш детально і про Вугледар, і про ці рішення Путіна, і загалом про рішення їхнього Міністерства оборони, які вони зараз ухвалюють, ми поговоримо більш детально із Іваном Тимочком, це голова Ради резервістів Сухопутних військ України, який зі мною на зв'язку. Пане Іване, вам вітання і слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм. Почнемо нашу розмову із Вугледара. Аналітики ІСВ написали, що окупація цього міста навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, бо вони акцентують увагу на тому, що логістичні шляхи росіянами контролювалися ще до 1 жовтня, відповідно, мали можливість росіяни перекривати постачання нашим військовим ще до того, як офіційно вже окупували Вугледар. Але тим не менш, це все ж таки просування росіян. І які переваги вони отримують із захопленням цього українського міста? Все ж таки вони поклали за нього тисячі своїх військових і за понад 2 роки робили 3 масштабні спроби захоплення цього міста, і врешті з 3-ї їм це вдалося. Якщо на початках прошу, пане Іване, мене що? Чути? Так, чути. Чути мене? Якщо на початку агресії чи атаки на Вугледар і ворог сподівався, що за рахунок стрімких атак зможе захопити місто і захопити його, зокрема, індустріальну частину, бо насправді містечко хоч невелике, там за розмірами 17 тисяч людей жило, але це містечко було побудовано в радянські часи як промислове місто для обслуговування шахт
І паралельно там був ряд шахт, які теж можна було використовувати в військових цілях, для розміщення особового складу, техніки. Відповідно, шахти вимагали серйозного, скажімо так, прокладання електричних мереж, залізної дороги, тобто все давало можливість експлуатувати це в військових цілях на серйозні потужності. Ворог на це розраховував, тому дійсно ці стрімкі атаки, які він проводив силами морської піхоти, їхньої спецназу ГРУ, їхнього, тобто розрахунок був зайняти місто і дійсно перетворити його на плацдарм для наступу. Але з листопада 22-го року по сьогодні чи по нинішні дні ворог атакував безуспішно місто, і якщо він мав якісь здобутки, це були мінімальні, але руйнувань місто завдавалися дуже і дуже серйозні. Капами, артилерією, також потім при активних штурмах бронетехнікою, це все зрозуміло призводило до масового руйнування самої інфраструктури міста, до руйнування об'єктів. Ну і окрім того, коли почався такий повільний наступ, стало зрозуміло, що швидких результатів ворог не буде мати, а з іншої сторони Збройні Сили прекрасно розуміли, що якщо й прийдеться покидати місто, то є час для того, щоб, скажімо, вивести з ладу при відході ті об'єкти, які ще залишаться цілими, або такі, що можуть ще використовуватися ворогом для, власне, посилення їхньої боєздатності. То зрозуміло, що ті сили, які українців, яких військ, які виходили, то все, що можна було вивести з ладу, яке, щоб не стало на користь ворогу, було виведено, чи підірвано, чи просто знищено як таке. То по великому рахунку ворог отримав Вугледар як руїну. Звичайно, що того коефіцієнту корисної дії місто для ворога дати зараз не може, який був розрахунок, а з урахуванням тих втрат, що людей, і що техніки, і що часу, який вони витратили на атаку Вугледару, тут вже просто стояло політичне питання зайняти місто перед російською армією. Ніхто там уже навіть з російського військового командування не розглядав ні військової доцільності, ні, скажімо, стратегічного значення цього міста як такого. Хоча, знову ж, це навіть не стратегічне значення міста, оскільки єдина його перевага чи вигода була на цей час. Ну, не єдина, але одна з вигод – це висота, знаходило на височині, що давало можливість проводити достатньо якісну оборону. Але, знову ж, що, ну, ми розуміємо, що принаймні тепер на цьому напрямку наші війська, якщо відійшли, то вони швидше будуть окопуватися, переходити в оборону, але аж ніяк, чи закріплятися, але аж ніяк не штурмувати це місто, ну, це зрозуміло. Тому, і крім цього ж, ми бачимо, що і активних, навіть, знову ж, ні росіяни не висвітлюють, ні в нашій мережі немає ж там якихось підтверджень, що ворог, скажімо, зумів затрофеїти велику кількість української техніки. Немає підтвердження про те, що вони зуміли взяти чи оточити якісь окремі з'єднання чи підрозділи в оточення. Взагалі, дійсно, дякувати і Богу, і, можливо, дійсно, деяким політикам, яким Бог дав, сподіваюся, розум, зараз не істерити, не піднімати навколо Вугледару свої якісь політичні бонуси, а все-таки дійсно не заважати Збройним силам організовувати оборону. Але що ми ще маємо розуміти, що Вугледар як такий не розглядався росіянами як окремий напрямок. Розглядали вони напрямок Вугледар, Корахове, Селідове, Покровськ. І насправді з цієї мережі міст порівняно за населенням, тобто за Вугледар, був найменший. Бо якщо в ньому проживало приблизно 17 тисяч, в свій час, то то ж саме Селідово, там 26, по-моєму, чи 27. Курахове так само, Покровськ взагалі 60 чи навіть 80 тисяч. Тобто це міста в рази більші, і кожен з них приходиться росіянам брати штурмом. Прийдеться брати штурмом. Це однозначно, вони прекрасно це розуміють і усвідомлюють.
І тому, скажімо, додаткових резервів, щоб перетягнути з цього напрямку для своїх сил, щоб розвивати наступ на Вугледарському напрямку, а військові це вважають більше Времівський напрямок на Времівку, звичайно, вони навряд чи зможуть. Хоча, знову ж, варто розуміти, що Покровський напрямок, окрім військових завдань по охопленню Донецької області чи посилення військового контингенту власне в наступальних діях на Донецьку область, то окрім таких планів військових, там і на Покровську ворог і перекинув всю інформаційну кампанію по відтягуванні власне уваги самих росіян від Курської області. Тобто весь акцент інформаційної кампанії концентрувався на те, що російські війська найпотужніше, найкраще наступають на Покровську. Це стратегічний задум, а ті там якісь прикордонні конфлікти українців, росіян з якимись бандами, які прийшли з України, це така собі історія на Курщині. Тому під Покровськ сконцентрована не тільки армія, а й сконцентрована російська інформаційна пропагандивна машина. Тому тут дійсно вони вимагатимуть від російських військових на цьому напрямку максимальної швидкості, максимальної роботи, максимального навантаження для того, щоб власне політичні цілі намагання окреслити військові, а не навпаки. Це, в свою чергу, призведе до втрат, до жертв, так, але, з другої сторони, це і призведе до того, і призводить, що ворог там дійсно буде намагатися накопичити максимально своїх резервів, яких він зможе підтягнути, перекинути. Ворог на цьому напрямку максимально буде намагатися власне завдавати авіаційних і артилерійських ударів по населених пунктах для того, щоб вже до зміни пори року зараз, до того, що можуть відбутися самі кліматичні зміни, це й можливі дощі чи сніги, та й банально коротше є світловий день, під цей момент ворог намагатиметься тримати інтенсивність своєї армії максимально інтенсивно, оскільки все-таки вони сподіваються, що на цьому напрямку вони розвинуть свій тактичний успіх в оперативно-стратегічний. Угу. Ну, стосовно, до речі, підтримки їхніх наступальних операцій, їхніх дій загалом, на цьому фоні Путін підписав указ, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних Російської Федерації, які готові воювати. Раніше так звані російські ЗМІ повідомляли, що ймовірно йдеться про понад 20 тисяч таких осіб, чиї справи зараз рухаються в суді. І з цієї кількості ми розуміємо, що там певна частина може висловити готовність все ж таки долучитися до армії, як підписавши контракт, або піти як мобілізовані. Але для чого росіянам це? Якщо в них і так діється система, може долучитися засуджені, тобто ті, що під слідством, можуть долучитися засуджені, в них є контрактники, в них є строковики і в них є мобілізовані. І тут вони додають ще одну категорію людей. А, і це я ж навіть не згадую тих людей, яких вони вербують за кордоном для участі у війні проти України. Ну, я би не сказав, що у них по засуджених зараз дуже феєрична картина, бо ще в 23-му році російська пеніціарка давала звіти у той їхній Роскомстат, там якийсь цей комітет статистики, чи як вони все це називають, те, що по обробці деревини вони впали відповідно до планів, там щось у різних структурах пеніціарки від 10 до 30%. Тобто розуміємо, що причина в цьому була основна не тому, що в них стало менше деревини, тому що в них стало менше людей, які її могли обробляти. Це був 23-й рік. Зараз, у 24-му році, є інформація, що ряд тюрем і колоній взагалі закрилися тільки тому, що там немає кого утримувати. Зрозуміло, що затягати в часі, поки людину осудять, засудять, відправлять в в'язницю, там по тих всіх їхніх етапах, це все час. Вони вирішили не дати людині навіть часу оговтатися чи а залякати, що в'язниця – це катастрофа, це страшно. А от ти підеш в армію, тебе всі тобі гріхи буде прощено.
і ти потім ще вернешся молодцем. Це для того, щоб не дати комунікувати таким людям всередині в'язничній системі, оскільки там знають правду про нестачу, там знають правду, скільки загине в якому відсотковому плані з тих, хто йде у в'язні на війну, скільки залишається живим. Також вони розуміють, росіяни, що в російській державі в'язнична субкультура надзвичайно поширена і має вплив. Тож для того, щоб людину не інтегровувати повністю в в'язничну систему, краще її на етапі підходу закинути в армію, принаймні намагатися інтегрувати її в військове середовище. Путін розуміє, що частина цих людей все одно потім все-таки звільняться в силу якихось обставин з армії. І вони в такий спосіб намагаються потенційно знизити цієї людини рецидивність підсудної у майбутньому, бо вона ще не втягнулася в кримінальну субкультуру, вона ще не адаптувалася до в'язниці, до того дикого, жорстокого життя в їхніх тюрмах. І на фронті такою людиною ще все одно буде легше контролювати і впливати. Ну і плюс швидкість, я кажу, для чого затягати це в суди і це, якщо можна людину відправити на фронт. Тому це одне ж джерело додаткового доходу, надходження людей в армію. Це проблема в тому, що цей місяць, навіть, напевно, попередній, росіяни почали втрачати таку кількість особового складу. Тобто в день ми бачили понад 1000 кожний раз. Це те, що вдається фіксувати. Скільки не вдається, це складно сказати. Тобто так виглядає, що вони зараз ще можуть за рахунок найму, ну тобто без мобілізації, перекривати свої проблеми. Інколи в нуль, інколи з невеликим мінусом. Там втрачають у місяць, грубо кажучи, 40. Набрали 35-39, втратили в місяць 35, а набрали 36. Тобто їм ще вдається принаймні в нуль утримувати цей рівень. Але вони ж теж спецслужби моніторять ситуацію в Україні. Їхні військкомати теж дають звіти, статистику, як наскільки люди активно хочуть, не хочуть, погоджуються, не погоджуються йти на контракти. Тому, тим паче ж, недавна інформація, теж ми знаємо, що все-таки дійсно вони стратоковиків, принаймні на Курщині, задіюють точно. А у прифронтових зонах неодноразово і гинули їхні строковики чи на флоті. Тобто строковиків теж вони задіюють, але вони не можуть їх настільки масово, як би це хотілося. Тому от вони і нову категорію виявили на етапі досудових розслідувань зразу відправляти в армію. По великому рахунку це виглядає, що людина, ще навіть не пройшовши досудового процесу, не пройшовши судів, вже формально себе визнає винуватою в будь-якому злочині. Це, між іншим, теж досить такий цікавий момент у цій ситуації. Тобто люди завідомо, людям нав'язують думку, що ви злочинець, що ви порушник закону, і шансів у тебе виграти суд немає. У тебе єдиний шанс піти на війну і воювати. Ну, загинути – це, між іншим, ще досить кращий результат, ніж, там, скажімо, вернутися рослиною і все життя потім чи рідним, чи кому бути на руках, чи в будь-якому випадку шансів вижити у них небагато. Ну, а от що стосується їхніх ув'язнених, навіть якщо беремо не ув'язнених, а беремо тих, які, чиї справи зараз рухаються просто в суді. Тобто от в них є можливість обрати, чи вони йдуть на фронт в окупаційну армію, чи вони йдуть до в'язниці. Війна триває повномасштабна зараз настільки інтенсивна і настільки жорстока, що росіяни навряд чи не знають про те, яким стан справ є сьогодні. В соцмережах, а я впевнений, всі вони в них також сидять, є відео з телеграм-каналів зі скидами, з тим, як намотує росіян на ці артилерійські снаряди і так далі. Тобто вони ж розуміють, до чого це може призвести, і що це далеко не те, про що їм говорить пропаганда на їхньому телебаченні чи в офіційних їхніх державних так званих ЗМІ. На жаль, немає цього. Якщо б було розуміння ситуації, війна вже б припинилася, або в них би виникнули масштабні бунти, коли їх відправляють тупо місні штурми. Ми ж бачимо, як вони воюють, як вони атакують. Чому російська тактика м'ясних штурмів оправдовує? Тому що це погоджуються російські військові. От і все. Якщо побачило російське командування, що вони можуть відправляти людей на убій шеренгами,
І люди будуть йти, будуть ті, хто йдуть ззаді, переступати просто трупи своїх співслуживців і рухатися далі. Ну то про що ми можемо говорити? Якщо вони абсолютно не дбають про загиблих своїх, про поранених, коли їхні тіла можуть лежати у них під ногами місяцями, і вони через них переступатимуть чи по них ходитимуть. Ні, на жаль, того немає. Тобто якраз той контингент людей, які потрапляють в армію, це, як правило, люди, маргінали або бідне населення Росії в основній масі, яке або вимушене для того, щоб якийсь забезпечити якийсь ресурс для свого проживання, або власне люди, які далеко віддалені від інформаційних мереж, яких би вони могли брати аналіз, тобто різних соціальних мереж чи різною інформацією, вони, як правило, користуються тою, якою їм дають. Тобто російська пропаганда працює, вона їм дає інформацію таку, яка потрібна, і вони в це вірять або хочуть вірити. Окрім цього, також розуміємо, що що російське населення селекціонувалося під отакі масштабні війни. Путін мріяв, що він колись буде відновлювати Руську імперію, і для того йому потрібно російське населення. Те, що він планував своїм населенням пожертвувати во ім'я окупації інших країн і жити за їхній ресурс, це однозначно. Все-таки він ставив не на ставку збагачення чи збереження свого населення. Він ставив ставку на те, що їм вдасться захопити Україну, європейські країни, і йому, і там російському військовому політичному керівництві паразитувати, по суті, на цих націях, країнах, які цивілізаційно розвинуті, де населення в рази інтелектуальніше, просто розумних людей послати на убій дуже і дуже важко. Тоді як контрольованих з обмеженою інформацією, з обробленою психікою набагато легше. Це, між іншим, нас, українців, всіх була помилка, що ми своє світосприйняття намагалися крізь призму свого бачення переносити на росіян. Вони абсолютно інші, в них абсолютно інше сприйняття навіть життя, смерті, дружби, якихось родинних і сімейних обов'язків. Для того їх, повторюсь, селекціонувала ціла велика система ФСБшна, і для оцих завдач. Те, що просто вони не оправдали себе для задуму Путіна, бо задум, по суті, був грандіозний, стратегічний, паршиві виконавці по окупації що України, що інших країн. Але він готовий був цим жертвувати, цим тим, і він готовий зараз. Їх під це творили. В який спосіб їх відправляють на війну? Чи обманом, чи тиском, чи мотивацією заробітку, немає значення. Значення є те, що російська влада має способи і шляхи до того, щоб мотивувати це населення дійти воювати добровільно. Так вони пробували в свій час проводити оцю обмежену мобілізацію, чи як вони називали, так вони побачили, що на певному етапі може відбутися згуртування російського населення для протесту. Для того, щоб такого не відбулося, це не означає, що населення має збунтуватися проти влади Путіна. Ні, вони могли вийти просто на протест, та банально, від того, що холодильнику менше їсти. От і все. І в такому плані щось там сімейних годувальників забирають. Не тому, щоб не йшли на фронт, а тому, що забирають сімейних годувальників. І тепер вони не Ява Калина можуть отримати, а там, я не знаю, кілограм пельмень, умовно, зменшений доход. А тому їм і пропонують зараз більшу оплату та праці, по суті. А з іншої сторони, купляють їх, ідуть за душу і тіло, за власне, для того, щоб вони йшли воювати. Плюс система примусу, залякування. Ніхто в них цього не відміняв. Ну, знаємо, що це насправді не єдині їхні проблеми. Тобто, якщо це проблема, яка вирішується з їхнім призовом, в тому числі до війська, то є ще одна проблема з їхнім оборонно-промисловим комплексом, але яка поки що теж вирішується. Команда осін дослідників Frontline Intelligence Insight опублікували дослідження російських закупівель для літаків Су-57 в обхід санкцій Заходу. Там є різні деталі,
які класифікуються як товари подвійного призначення. Дрібнички насправді, але з тих дрібничок складається літак, який потім росіяни в тому числі використовують проти нас. Чи загалом ускладнюють росіянам санкції збірку їхньої техніки? Йдеться ж не тільки про літаки, йдеться про їхні ракети, йдеться про виробництво дронів, йдеться про складання бойових машин і загалом різної бронетехніки. Санкції ніби є, і вони посилюються, кожен раз додаються нові, але при цьому Росія все ще має змогу виготовляти в достатній кількості те, що їм потрібно. Тут ряд цікавих моментів. Перше, ніколи контрабанда чи в обхід санкцій не дає можливість повністю закрити потребу на будь-який товар, на відміну, якщо це, скажімо, є міждержавні угоди чи міждержавна бізнес-політика. Тобто, якщо є обмеження, все одно не вдається в повній мірі закрити. Тоді йдуть шляхи сурогат затягання, замінники, намагання підробок зробити, як правило, це все питання якості. І причому додаткових видатків фінансових, бо нелегальні шляхи чи обхідні шляхи, називаємо як хочемо, завжди дорожче коштують, бо на такій ланці з'являється багато проміжних факторів, які здорожчують цей виріб. Другий момент, і теж важливий. Якщо країна є агресором, або країна, яка захищається, і війна затягається, то виграє, по суті, та, або спроможна, більше має шансів на перемогу та, яка під час бойових дій технології покращує, або з кожним разом покращує якість своєї зброї. Чи вона її отримує від союзників, чи вона налагоджує в себе військово-промисловий комплекс для того, щоб кожне наступне чи покоління, чи номенклатура зброї була кращою, якіснішою і новішою, по суті, та країна і має багато більше шансів на перемогу. Що ми маємо зараз з Росією? По суті, вони все, що можуть, модернізовують радянського, все, що можуть, тримають на плаву те, що було виготовлено при Росії, нових якихось розробок чи нових прототипів, яких там авіації, танків, БМП, артилерійського оснобладнання, чи навіть тих самих ракет, які би могли тактико-технічними характеристиками заявлятися як такі, що от цей якісний новий продукт, такий ще не був на полі бою, і ось він з'являється, ми можемо говорити, що він впливатиме на перебіг бою. Зараз такого в них немає. За рахунок масовості, за рахунок відновлень і за рахунок навіть закупівлі Північної Кореї, Ірану, що ракет, що снарядів, насправді це що снаряди, що ракети випускали ті країни Іран і Північна Корея, які так чи інакше ліцензії в свій час чи, скажімо так, креслені на виготовлення цього боєзаряду, боєкомплекту свій час Радянський Союз передавав тим країнам. Казати, що це максимально нове явище чи модернізовані засоби ураження, ні. Ми ж бачимо, що там і сумісність калібрів, і сумісність пускових установок, тобто все-таки росіянам це набагато складніше. Тоді як у нас, попри все, попри проблеми з союзниками, попри проблеми в достатній кількості поставок озброєння, до нас воно йде централізовано, не в обхід. До нас кожним разом, з кожним роком, і ми це з вами постійно спостерігаємо, повторюсь, в обмежених кількостях, але безперервно потрапляє нова, досконаліша зброя, принаймні зброя в рази краща, ніж російська чи радянська, і зброя за тактико-технічними характеристиками і за вражаючою дією. Так, наприклад, в контрбатарейній боротьбі, ми маємо повну перевагу над ворогом. В системах радіоелектронної боротьби, особливо близької, а близького середнього радіусу дії, достатньо ефективно, особливо та, яка ми паралельно виготовляємо з союзниками, ми можемо налагодити, по суті, спільні снаряди 55-го калібру, так, питання в мінах, наприклад, зараз для їх масовості. Звичайно ж, навіть банально, стрілецького озброєння, яке нам поступає від союзників. Так, є проблеми в цьому плані. Але, знову ж,
кожний засіб ураження, який ми отримуємо від союзників, чи який ми виготовляємо самі, є новим, новішим, принаймні, і кращим, аніж російський. Тут проблема в масовості. Ми поступаємося ворогу у масовому технічному оснащенні і в людському ресурсі. Це правда. В людях у нас в рази менше, ніж у них. Але в цілому вони працюють у межах санкцій, покладаючись в основному на свій внутрішній ресурс, що людський, що фінансовий, тоді як у нас все-таки ми маємо підтримку серйозної кількості країн. Рамштайн – це є мінімум 50 країн, а якщо ми говоримо зараз і про оці мирні саміти, ну ми там так чи інакше залучаємо 100 і більше країн. А це, якщо не теперішня наша підтримка економії, фінансова чи матеріальна, це в потенційному майбутньому теж. Тобто в будь-якому випадку Росія не може зараз на міжнародній арені впливати на пониження якості зброї, яка приходить до нас, тоді як у них з цим є виклики. Зрозуміло, пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Іван Тимочко, це голова Ради резервістів Сухопутних військ України, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на українських фронтах, ну і загалом про тому, що відбувається в Російській Федерації. Вони насправді використовують будь-які можливості доступні для них, для того, щоб посилювати свої позиції, що, звісно, логічно, щоб не опускати можливості дестабілізувати ситуацію у світі. Бо, зокрема, від того, що відбувається у світі, від цього залежимо і ми. І от аналітики ЄСВ про це написали наступне. Вони вказують, що Росія використовує ситуацію на Близькому Сході для просування міжнародних структур, у яких вона домінує. Заступник міністра закордонних справ Росії Міхаїл Богданов засудив наземну операцію армії оборони Ізраїлю на півдні Лівану під час зустрічі з послом Лівану. Ця зустріч відбулася на Росії. Обговорили вони також і військово-політичну ситуацію на Близькому Сході. Він висловив рішуче засудження наземного вторгнення Ізраїлю в Ліван, підкреслив, що Росія виступає проти того, що називає політичними вбивствами. Посол Росії в Ізраїлі Анатолій Вікторов закликав до негайного припинення конфлікту на Близькому Сході, а міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зустрівся із послами неназваних, до речі, арабських держав і закликав до негайного припинення військових дій у зоні ізраїльсько-палестинського конфлікту. І аналітики ЄСВ пишуть, що Кремль, ймовірно, прагне скористатися конфліктом на Близькому Сході для просування міжнародних структур, у яких домінує Росія, у тому числі тих, що пов'язані із зусиллями Кремля зі створення альтернативної євразійської архітектури безпеки. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що президент палестинської адміністрації Махмуд Аббас прийняв запрошення Росії відвідати саміт БРІКС у Казані. Він має відбутися в жовтні наприкінці з 22 по 24 число. І що учасники цього саміту на цій зустрічі, зрештою, обговорять і також ситуацію на Близькому Сході. У звіті додають, що МЗС Російської Федерації нібито засудило політичне вбивство Ізраїлем лідера Хезболи. Рішення Ізраїлю одночасно підірвати тисячі пейджерів, які належать членам Хезболи, а також попередні ізраїльські удари по Ірану. Росія таким чином намагається використати ситуацію на свою користь. Зрештою, вона робить це завжди. І йдеться насправді не лише про Близький Схід, але і про намагання росіян втрутитися в європейські вибори, які відбувалися до Європарламенту, намагання їх втрутитися в американські вибори. Вже зараз з'являється повідомлення про те, що росіяни планують робити це в тому числі з використанням штучного інтелекту. Ну і загалом росіяни ніколи не впускають можливості десь влізти так, аби тримати ситуацію напруженою, дестабілізованою, тому що ніколи не знають, як і де з'явиться нагода використати потім цю неспокійну, дестабілізовану ситуацію на свою користь. Все, що росіян посилює, робить, зрештою, слабшими нас. Тому нам треба пильними бути завжди до того, що робить Росія, в тому числі на міжнародній арені, тому що розбудовує зв'язки, розбудовує контакти з іншими державами, налагоджує з ними зв'язки для того, щоб потім впливати потенційно на резолюції та рішення Генеральної асамблеї ООН, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Словом, варіантів впливу в росіян є багато. До цієї години в мене все. На сам кінець її я традиційно нагадаю, що в нас є збір, який зараз триває. Це збір на 430 тисяч гривень на
пікап. Це Nissan Navara для сумського прикордонного загону. Загалом, у них достатньо складна ситуація, відколи наші зайшли в Курську область, і завдань для цієї машини є надзвичайно багато. Настільки багато, що їх описувати навіть можна буде дуже довго. Але найголовніше – це машина. Машина дозволяє оперативно швидко просуватися і добиратися в потрібні точки. І найголовніше – займатися евакуацією поранених, тому що це критично важливо. Тому додатково ми обладнаємо її ще системами радіоелектронної боротьби, щоб росіяни з FPV-дронів не могли вражати цю автівку. Ну і завдяки вам із 430 тисяч гривень зібрано вже майже 70% від необхідної суми, за що ми вам дуже вдячні. Нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і зробити це там. Наперед дякуємо, зараз робимо невеличку паузу, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повернуся у цю студію.